Украина, сильная украинская держава, вона, ну, скажем так, заважає багатьом в Європі і в світі. І тому наші сусіди намагаються постійно поборювати цю державу і докладають для цього максимум зусиль. Оскільки вони теж потужні і теж мають потенціал великий, то Україні непросто протистояти і непросто захищати свою самостійність. Те саме і сьогодні відбувається.